Про що забули, обговорюючи громадянство Саакашвілі? Вже який день суспільство дискутує на тему припинення громадянства одного екс-президента дружньої нам держави. Натомість, мало хто звернув свою увагу на іншу річ. В нашому законодавстві про громадянство існує безлад, так само як і практика його застосування. Всупереч логіки статті 4 Конституції України новими громадянами України стають не апатриди, а зазвичай іноземні громадяни, піддані. Це призводить до збільшення кількості біпатридів в Україні. Як правило, згодом біпатриди не виходять з іншого громадянства і не збираються цього робити. Ще одна болюча тема. Майже повальне незнання державної мови новонабулими співвітчизниками. Невже всі вони становлять виняткову цінність для нашої країни і є науковцями, лікарями, винахідниками, багатомільйонними інвесторами в нашу економіку? Тоді виникає запитання, для чого в країні існує комісія з питань громадянства? Текст опубліковано з дозволу автора. Оригінал. За матеріалами сайту News.gr.com.